політичні ігри на Дніпропетрівщині. Там один з поміж учасників виборчої кампанії примушує чоловіка стати технічним кандидатом, аби той відтягнув якнайбільше голосів. Дійшло до того, що робітника почали навіть вербувати. Деталі у сюжеті. Скандал про вербування технічних кандидатів учасником передвиборчих перегонів Анатолієм Крупським дістав юридичне продовження. Правники його основного опонента Якова Безбаха вже шукають правди в кількох інстанціях. Штабом кандидата підготовлено заявлення в прокуратуру Жовтневого району міста Дніпропетровська о возбужденні уголовного діла і в Центральну збирательну комісію, відповідно, жалоба на розглядання цих фактів. Щоб полегшити роботу слідчим, юристи кандидата разом із документами надали диски із відеоматеріалами про факт вербування. Оскільки у зв'язку зі зверненням до прокуратури справа набула офіційного характеру, відкрито виступив і втаємничений герой телевізійних сюжетів. Ним виявився робітник заводу Ігор Пархоменко. Вже не ховаючи обличчя, він підтвердив, що зустрічався із Анатолієм Крупським на зупинці біля власного будинку. Він під'їхав на машині, ну, я побачив, що він під'їхав, підійшов, він представився. Вот. Ну и сразу сходу начал, что вот он такой-то, такой-то и предлагает мне вот выступить на как бы техническим кандидатом в депутаты. Когда он представился, то я тогда посмотрел там новости, полез в інтернет, там узнав, хто такий Крупський, чим він займається. На цьому вербування не скінчилося. За кілька днів від Анатолія Крупського зателефонувала жінка. З некоторое время, наверное, ну, как бы я ж обещал подумати, дня через 4 со мной на связь вышла его имиджмейкер или как женщина. Вот, ну, сказала, що вона представляє Крупського і хоче зі мною зустрітися. І ми зустрілися ще з цим іміджмейкером, жінкою. Вона сказала, що вона мені обезпечить там кар'єру профсоюзну, що то, що я захочу, там любі продвіження по кар'єрній лестниці. В принципі, как бы задача вам вроде бы понятна, да? Відтягнути голоса за ветчан. Цією жінкою виявилася керівниця виборчого штабу Анатолія Крупського, яка продовжила вербувати технічного кандидата. Предлагаю розмішляти над такою перспективою. Значить, якщо вас цікавить профсоюзне движення, ми готові вам допомогти стати профсоюзним лідером, діятелем, як угодно називайте це. Ну, скажем, у нас достаточно ниш в профсоюзном движении, которые вот я вижу, которые видит Анатолий Федорович, для того, чтобы хоть в рамках завода, хоть в рамках отрасли. Ну, что касается материального стимулирования, я думаю, логично вам обсуждать это дело без меня, тет-а-тет с Анатолием Федоровичем, до того, как вы примете решение. Утім, Ігор не спокусився, бо має себе за чесну людину і не хоче брати участі в брудних політичних інтригах. А технічний кандидат – це просто, я ж говорю, що це чоловік, який розбиває надіжди тих людей, які йому довіряють. Це люди, які продають своє ім'я, свою честь, свою… Ну, вообще, это просто торговать своей честью. В обласній організації «Партія регіонів», яка висунула в кандидати пана Крупського, питання не коментують. Відрядили до його передвиборчого штабу. І штаб, і сам кандидат всіляко уникають спілкування із журналістами. Коментарі всі після виборів. До виборів своє слово повинні сказати ЦВК та прокуратура. За законом, Центрвиборчком повинен розглянути скаргу впродовж 2 днів, а слідчі мають повідомити про своє рішення щодо можливого порушення карної справи протягом 10 календарних днів. Юрій Шептицький, Андрій Барков. Програма «Вікна», СТБ.